Одеса скрізь призму фотозон. До дня міста на Приморському бульварі встановили 5 інсталяцій з одеською тематикою. Гості святкування мали змогу побувати в оперному театрі, поплавати у Чорному морі через екран гігантського смартфону, відвідати морвокзал з пришвартованим круїзним лайнером та сфотографуватися з одеськими легендами Вірою Холодною та Михайлом Жванецьким. Крім того, на бульварі стартував фестиваль декоративно-прикладного мистецтва, де представили роботи юних одеситів, вихованців творчих гуртків та студій, які стали переможцями щорічного конкурсу «Зоряна юність Одеси» минулих років. У всіх охочих також була можливість узяти участь у безкоштовних майстер-класах та навчитися плести прикраси з бісеру, ліпити з глини, створювати вироби з фетру, малювати 3D-ручкою та навіть випалювати по дереву.